Вот так сразу, типа, и все. Ну хорошо, хай будет несподіванка. Пацаны, отвлекаемся от гаджетов. Нет, нельзя? Не, мы спробуем зараз пожить життям без політич... не політичним, короче. Да. Ну, да, у нас такий, от, в принципе, голик має тут бути. Ну, мені жалко йому уступати. Вже нагріте. Ну, ні, ні, ви сядьте посидіть. Хоч я сяду. Куди, сюди? Да. Ребят, ну, у вас ще буде можливість, я поїду кудись віддихати. Як, скажімо... А у тебе гроші є? Та не буде нікого. Я кудись в Петрівку, в село Петрівка Полтавської області, там річка Ворскла, нормально мені там, я люблю. Рибу половив. Значить, всі діла. Що ви робите? Возраст, возраст, Роман Андрійович, возраст. Що опять возраст? Що вам от... Щербіна, я підніму келих, коли тобі буде 43, я встану так. Ти доживі сначала. Значить, я встану з цим келихом і скажу, ну що? Привіт, да? Як воно взагалі? Так, коротше, зараз ми дивимося, що? Меня. Меня. Типа, вчора пішов Голік гуляти з собакою. В нього собака, сука, рижа. Да. Так і звук? Ну, ні. Ні. Вона дівчинка, ага. Собака. Это уже але вона рижа. Так? Руда. Ну, да. І от у неї в паспорті написано «сука рижа». Ну, зовут поэтому... її як? Люті. Але спочатку вона була лютіком. Ну, тобто хлопчиком. А, мальчиком. А потім щось туди-сюди, оп, і я... Ну, і дівчинка. Ні, так подожди. В принципі... Щось ти стратив. Може, шо? В тебе теж не дочка родилася? В смислі? Син? Ну, якщо ти не можеш... Звісно, так то ж собака. Так собака одразу видно. Так ні, вона це коли маленька, коти. Там нічого не видно. Вона це ж не людина, вона котів, собака. Поки, знаєш, типу, розберися, хлопчик, дівчинка, так, тримаєш його, воно м'явкає. Там воно щось непонятне було. Потім все понятно стало. Ви коли-небудь пробували визначити стать домашнім? У мене алергія. На кого? На хомячков? Ну, на всіх. На всіх? Да. І на людей теж. В тому числі. Ти животний мізантроп. Да. Я взагалі мізантроп, в принципі. Колега. Я вас ненавижу. Так. Ну, короче, ну я не знаю, я конечно, ну, в мене був такий випадок, коли я, значить, типа, до мене прийшов кіт уже покійний, Костя, сидів під дверима. Типа, ну я думав, кошечка прийшла. Знаєш, так, кошечка щось там придумав. Ну, це ж не собака. Та воно там, котів, коли там, маленькі, треба, що... там не... Та драсті, ось таке от уже цюцюрка стерчить, уже все видно. Ну воно там було типу цюцюрка, а потім оп, і нема. Сосалось. Так може це Кончита Вурст или Дамдана Інтернешнл? Так, не чіпайте мою собаку. Вона от... Я взагалі з нею не знайомий. Тим більше. Я вчора познайомився з собакою, типу Якимович, з Тоні. Тоні – бешеный пес. Хто така Наталка Якимович? Очень хорошо. Голік, якщо ти думаєш, що в тебе мало підписників на Інстаграмі, то це значить, що не треба дивитися програму 16+, що середи о 20-й. Там, де я і Наталія Якимович, будемо да. Бесіди. От, да. Був Борислав Береза був. Так, да, я знаю, так. Да. А, тобто ти вже бачив, так? Хто така Наталка Якимович? Це дівчина, я в якої бачу. Жінка, в якої отакі от очі на пів обличчя. Да. Бачив. Застидав я пацана. Все, та, забив. Звісно, так. Хльостки. От так, коротше, думав, що кішка. Взяв, посадив на руки, сижу, гладю, і тут отак рука, вона, знаєш, типу, під хвіст такий, і я такий мац-мац. І кажу, ну це зовсім не кішка, в принципі, а це котик. І так він став костиком. Запускай. Запускати? Так, а не я запускаю. В смислі? Це запускає, значить... Так, а що, згуляв з собакою? Та ти що-то перебив сам себе? Та нічого, що? Ну погуляв. Погуляв собаку, просто я регулярно гуляю собаку. Я зайшов на трансляцію, що в Інстаграмі можна прямі трансляції? Да, да. Я не знав. В Інстаграмі є пряма трансляція. І я думаю, зараз включу, хай люди подивляться, як я гуляю з собакою. Включив, нічого не видно. І все, виключив. А мені ж notification приходить, типу, оп, да. Пряма трансляція. Думаю, а що там відбувається, що це вже за новість? А воно пише, Андрій Голік в прямому ефірі, не пропустіть. Типа, ай-яй-яй. Так, да, я заходжу, пишу, а говорю, суку рижою гуляєш. Да, да. Коротше, це вчорашня історія. Угу. Голік за тиждень не знімав відосів. Раз, та два, три, їм. Чотири, п'ять. Кому не цікаво? Людям. А нам пофіг, їм цікаво, да? Або не ну, цікаво. Добре, все, тоді добре. Дивимося перше. Тут я тіряємо тихонечко. Дорогой, що ти зробив?
Ты вообще читал, что там написано? Что такое? Что такое? Кто? Там же написано. Для памперсов. А ты что туда выбросил? Ты бы еще туда либера выбросил. Я надеюсь, вы поняли, к чему это видео, да? Памперс – это название торговой марки. А все вот эти штуки – это подгузники. Но люди привыкли на все подгузники говорить памперсы. Это так же, как и с ксероксом. И сделайте мне ксерокс, сделайте мне кэнон. Ну, такий видос, конечно. Это руйня. Что? Не, ну так ты ж в теме. Для мамочек. Это ж для мамочек. Не, ну, це так, актуально. Так актуально. Почекайте, на Західній Україні як ровер? Ну, для цигли. Да? Вот. А бритва – жилетка? Жилетка? Жилетка. Ну тому що жилетка. А що на Слобожанщині тоді тремпель – це тремпель? А тому що жилетка тоді була таки в Австро-Угорщині. Не було жилетки на Слобожанщині. Вот, оце точно, точно ну, так же з памперсами і з ксероксом. А що ти, це бісить або що? Мене все бісить. Я бачу. Ти теж мізантроп? Ну, трошки. Нічого себе, общество престарілих мізантропів, там десь є в інтернеті. А ми так, от, ми так сидимо, ти можеш так бажання собі загадати. Престарілих. Як це оригінально, блін. Все. Я можу загадати бажання поміж двома Андріями. Ну, я Андрійович. Я сам собі бажання можу загадувати. Я цілодобово можу собі бажання загадувати. Хорошо. Ви теж можете загадувати, от мізантропа чую, безкоштовно передаю. Ви знаєш, откуда тремпель, да? Ні? Ні. Що ти знаєш про Слобожанщину? Нудно, зараз ти ж тут писати. Ти знаєш, що таке тремпель? Успокойся, ти, давай, ну ти сальто... Нудні. Сальто, як там називається? Назад. Ну, сальто можна назад. Не знати. А, я ж обіцяв лікнеп по Євробаченню, да. Ну, коротше, тремпель, знаєш, що таке тремпель? Ні. І ти не знаєш, що таке Ні. тремпель? Ну, що таке ксерокс, ти знаєш? Звісно. Торгова марка ксерокс. Що таке памперс, ти вже нюхаєш? Звісно. Ну, не пахнуть. Спочатку пахнуть. І папаша юний, ти що не в курсі, він минулий тиждень. Та йому не цікаво, ну, він мене перший раз бачив. Сочувствую. Як отець своїх дітей. Як отець своїх дітей. На що ти підказуєш, Кос? Ну, по підлозі, а ну кинь. Давай. Так, давай, а ну. Передайте, пожалуйста, в зрительний зал. Це зачем? А це тремпель. А, понятно. Тремпель. Якщо ви не в курсі, то це тремпель. Ми не в курсі були. А що це він тремпель? А? Ні, це тремпель. Який вішак? Це тремпель. Тремпель. Ти в Харкові, в Полтаві спитай, типу, да, да. Знаєш, так, у вас є плечики? Наверное. Хто? Вот. У мене є і плечики Head and Shoulders, ну, в принципі, да. Це називалося всюди тремпель. Чого? Тому що компанія, яка виготовляла, це просто дотична до історії. Завод так називається. З ксероксом. Це прізвище тремпель, який виготовляв от тремпеля. Їх так і називають тремпеля. Поэтому, якщо ви будете часом в Полтаві або в Харкові, або там на Слобожанщині, на частині Луганської області, між іншим, теж, то вам, якщо скажуть, дай мені тремпель, щоб ви не розгубилися, що таке тремпель. Угу. От він. Щоб не дали ляща, може, що. Ляща? Тремпель. Тремпелем ляща, да. Так що от, от так от. Про Євробачення може тобі типу, лікне построїти. Кому? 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 А, тобі? А мені, так. Ну. Да. Значить, відбувається така фігня щороку у нас. Євробачення. А я знаю. Голік, мабуть, буде реагувати на це дуже сильно. Угу. Він реагує на все, що зовнішні подразники. Угу. Тобі нравиться логотип? Голік – це я. Я курс. Що? Логотип Євробачення тобі нравиться? Дуже. Він майже як твоя сорочка. Чорно-червоний. І ота штука, її можна купити, ну, знаєш, є всі свої, всі чужі, ото там її можна купити. Всі свої – це на Хрещатику магазин. Ну, це вже магазин, а було ж раніше там це… Там таке можна купити? Я маю на увазі, що отаке… Отаке? Частіше всього можна було б купити на оцих ярмарках. Так от, Євробачення. Був відбір, полуфінал, два полуфінали. І там змагалися поміж собою. Наприклад, ти знаєш, така група Green Grey? Шербіна, як ти живеш? Ти, звісно, ізвіні, але... Це тяжело. Іммігрант у відділ МІР. А, так, знаю, так. О, бачиш, знаю. Так, хорошо. Андрюха, група Green Grey, ти знаєш? Так. Група «Время і стекло», ти знаєш? Звісно. Що значить, звісно? Ну, а як же? Потап і Настя Кам'янський. Ну. Ані Лорак.
Лобода. Подожди, это все, что маршрутка. Кто все эти люди? Зрадники батьківщини, правильный патріот сказав. Тоже групи? В принципе, да. Мама. Він вообще, окрім своїх розкладів політичних, чимось цікавиться? Щербіна. Іногда він п'є. Так він і зараз п'є. З горечью сердце. Хорошо. Китай, ти хоч ти розбираєшся в Євробаченні вообще? Ні. Чекай, минулий рік Андрюха Китаю сказав, типа, ну, Джамала победит, і так от. Ні, ну, тому що це політичні розклади. Ну, я ж об'яснив. Ні, так це ж без політики, чекайте. Ну вот, а сейчас уже без политики, поэтому... Поэтому просрёмся, как всегда. Тобто, кто бере участь в півфіналі, ты не в курсе півфіналу. Сальто назад. Это группа? И это не заклик вас робить. Да, это группа, сальто назад. Оторвальд. Ну, этого знаю. Иллария. Не знаю. Рожден. Больно. Это кто? Острый. А Каднай не пройшов. А. Бідняга. Ну, може, слушай, ну, если... Слушай, Ром, ти мені потім ще раз, я запишу, хорошо? Так, ребята, ну я взагалі не в курсі, ви що? Ну, до речі, от чому там приймав участь Оторвальд? Вони ж така, ну, серйозна група. Така Грінгрей для чого? Та, то я взагалі не розумію, що вони там робили. Ну, мені здається, що вони, такої групи, що вони переплутали десь, кудись йшли в клуб. І, Оторвальд? Та який Оторвальд? Грінгрей. Йшли кудись. В Клоузер. Ну, наприклад. І ну, тут судя по їх... відкривають двері. О, а що тут? Так тут отбор. Ну, давай споємо що-то. Все, і вони вийшли. Це от я не розумію, що вони там робили. І точно так же не короче, розумію. Короче, хто тобі понравився, там... давай. Мені понравився Оторваль і отой другий чувак з різними очима, як у Хаскі. Їтіть, колотіть. Це ще один, між іншим, учасник, який називається... Ні, подождіть, я не знаю цього всього, але я дивився. А як він називається, цей чувак? Так. Лавіна якась там. Ні, Лавіна Мюзик... Як? Меловін. Меловін, так. Опс. Ну він такий більш... От і для Євробачення пойде. От не ти один так вважаєш. Та ти що? Да. Лойк. Так, пацани, лойк, так. Зараз вам показую, зараз. Головне, що грінжови не будуть виступати цього разу. О, це я пам'ятаю, да. О. Ти заслужив на святковий трємпель. Так, Меловін. Відео. Ти думаєш, не можна ще відвіжатися? Пацанам вже треба робити лікнеп, розумієш? Вони ж трошки у нас ранені в ногу. Це з Хаски, да? Хаски, да. Ну як, в нього два ока, одне, він з Одеси, пацан. Одне око в нього блакитне, друге карі. А друге від Хаски. І отак він навпіл пофарбований. От, бачиш? По-моєму, у нас тут відкриття зараз відбувається, знаєш, типа шокова терапія, от вона. Може, ой, це я випадково. Може досвід, бо мені здається, що якось... Я крупняк, може, хлопців... знайду тут зараз. Може, не що треба? Хлопці? Мені байдуже, що хлопці. Да? Да, хай терплять. От. О, Хаски. От, бач? А це не этот, не... Линза? Не линза, да. Ну да, ну так а что? Андрюш, ну конечно линза. Нет, ее мама таким родила. Нет, так а такие еще есть. Пересадили от Хаски. Такие еще есть, ну что? Это ж нормально. Между прочим, сейчас я тебе, Андрюша, еще скажу больше, что... А давай сальто назад. Можно? Все можно. Только бегу. Все на свете можно обирати сину. Вибрати не можно, только батьківщину, то партию. А сейчас это особенно заметно. Очень красиво ты на камеру, значит, повернулся задом. Любовь повернулась ко мне задом. Молодец. Так, тут есть про него написана целая сторинка в Википедии, чтобы вы знали про него. Его звать... Ну-ка. Сейчас. Тихо. Иноки. Не сразу находить. Ну, Бочаров. Константин Бочаров. Костян. Він з Одеси, значить, мама домохозяйка, а папа щось робить. А він виграв X-Factor, пацани, от що. X-Factor. Ага, це все міняє.
Да. Все, сразу вам все объяснили. Все понятно. Так, сальто назад, кажешь? Да. А что такое? Скоренько. Сальто назад, ну, вони нормальні, мені здається. Мені здається, що вони щось... Вони, між іншим, будуть йти під номером один. Я декілька пісень слухав. На фінал вони йдуть під номером один виступів. Молодці. От, ну, це взагалі класна пісня, мені вона подобається. А що це за трембіта? А? Що це за трембіта? Українська трембіта, ну. Яка трембіта? Ну, вони молодці, і кліп класний. Це ми дотерміново вже почали дуже класно стежити за Євробаченням. А це Гуцульщина, да? Яка Гуцульщина? Та Болонщина. Дівчинка молодець. Ну, це що не москалька, вони мені подобаються. Чи ти маєш на увазі, що це за дівчинка? Точно не москалька, Андрюша. Да? Да. Так от це вони не пройшли. Та ладно. Вони якраз в фінал пройшли. Вони молодці. Адідас. А то хлопчик, дівчинка? Ну це дівчинка. Це дівчинка. Не видно. А що не видно? Впереді. Ага. А співає? Співає хлопчик. Ага. А то у мене якось так глючить почало. Ну у них ще є всякі такі реп. Вони щось таке люблять писати там з кимось. А є і отакі пісні. Ну, танцює гарно. Та й музика, в принципі, сучасна, стильна, модна, молодіжна. Ні, ну багато ж хто відзначив, що так. На Євробаченні у нас, ну, насправді талантів отак от греблю гати. Да. Справа в тому, що ми з Грішиним були в Литві рік тому. Там теж відбірковий конкурс, який не організовує, от як у нас там національна телекомпанія або Суспільне і так далі. У них це робить продакшн-студія, вони організовують. Але у них така кількість виконавців. В Литві? Так. Ну, да. Ну, два мільйони в країні. Полтора. Ну, три. Один мільйон уже виїхав десь там. Три людини, я маю на увазі, прийшло. Ні, у них там було дуже смішно дивитися, бо один годний був, який, в принципі, поїхав на Євробачення. А всі решта, так, знаєш, який конкурс домашньої самодіяльності, от десь так. Ну і журі, між прочим, теж було таке враження, що просто хто хоче в журі на Євробачення, тут ми в Литві відбираємо. Знаєш, ми прийшли. А, ну ви, кстати, дуже похожі. Це ми зажигали перші огоньки на острові. Ну ми рухаємося далі, ми наступне відео Коліка. Ви можете, між прочим, можете хейтити його. А у того відео дядька, що не пройшов, що з Вінниці. Який дядька з Вінниці? Ну хто там з Вінниці не пройшов? Гройсман, що ли? Та ну, ні, то не пройшов. Каднай, ну, він не з Вінниці. Ну, понятно, Каднай – це Діма Каднай. Понятно, з Вінниці. Сюди, внимание, да. Смотри, значит, подпишись, пожалуйста, на каналі на YouTube. Да. І подивись нас в мережі Ланет, Андрюш. Да. Обязательно. А тепер я тобі розказую. Каднай, Діма Каднай, він учасник однієї з фабрик Zero, яку проводив новий канал. Это тоже X-фактор, то з нової сторони. Да, только в профіль. І Дімою Каднаєм займається Лена Каліденко, а в групі Каднай Філіп Каліденко, який син Лени і Діми Каліденко. І вони там на барабанах і співають таке норміз. Можу показати? Да. Ну, для глядачки з Вінниці. Ну, це було, ну, чесно кажучи, мені не сподобалось взагалі, що вони там роблять. Знаєш що? На кольорі смак. Я не слідкую за ними, але за Вінницю. Ну, а при чому тут Вінниця? Вона ж позвонила до нас, сказала, що шкодує, що Каднай не прийшов. Ні, так вона просто, їй подобається. Їй сподобалось. Діма – молодий, красивий мальчик. Ну, типу, якось так. Все, що тут? Так, я дивлюсь, що, де, що. А тут з телека знімали хтось, бачиш? Ух ти, клас. А що таке робимо? Угу. О, розфокус. Хороша, да? Якісну картинку. Чоловік постарався. Чекай, ні, я хочу якісніше. А ну. Ні, воно так. О. Угу. Все, на цьому тему Євробачення ми, короче, закрили. Оце співає Філіп Каліденко. Йому, він теж мізантроп. Йому все неприємно. Це він, да? По манері виконання. Зачем? Та що ви тут прийшли?
Ну, як Щербина дивиться на Євробачення десь так. Да-да-да, бачиш, що все йому огидно. І далі пацани будуть валити, коротше. Да. Ну що, непогано. Так, там, в принципі, погано нічого не було, крім Грінгрей. Ні, ну це ж було, мене... Они просто шли на прошу Євробачення, тут дошли, не то курдули. Ну, але ці пісні, вона дуже схожа теж на ті, що потрапляють на Євробачення. Ну, правильно. Дуже. Вони там такі, в одному стилі всі. Все, фате з вас, хорошого понемножку. О, от. Тепер ми знаємо, ми готові голосувати. Ну, тепер ви... А ми не голосуємо самі за себе. Да? Андрюш, правила Євробачення вивчаємо. Ні, так хто з них поїде? А я думаю, що от Грінгрей мав би брати участь в Русобаченні. Наші москалі перейменували Американа в Русяна, і у них має бути своє Євробачення, де Кобзон просто перемагає всіх завжди. А Розенбаум? Розенбаум завжди на второму місці. Розенбаум просто підходить, зриває парік. А потом говорит, на тебе найдите два отличия. С Кобзона, парик. Не понял, сорян, молчу. Я тоже не понял. Ну, Кобзон, так, короче, дивимся наступный видос. Видос Голика дивимся, вы можете хейтить, если вам что-то не нравится, вы типа отсекаете. Пожалуйста. Да он гопник, страшно. Гопник? Сейчас будет видос, как я правильно разумею, присвященный Дню закоханих. Вас, пацаны, это стосувалося 100%. Ой, это не романтичное какое-то начало, правда? Сегодня такой замечательный праздник. 14 февраля. Да, рожа немножко помятая у меня. Фу! Я поздравляю вас с тем, что вам нужен почему-то повод для проявления любви к своей второй половинке. А вчера или позавчера, или полгода назад, или месяц назад, или каждый день. Вы что, не можете проявлять любовь? Вам нужна дата конкретная? Ну это как-то не камильфо, правда? Или вы только вчера узнали, что любите своего молодого человека? Ой, Славик, я тебя так люблю. Просто завтра 14 февраля, вот и вспомнил. Ой, Лариса, я тебя люблю, ты знаешь, сегодня 14. Не ищите поводов для проявления любви. Это как с 8 марта, то же самое. Или вы, мужики, такие думали, что отмажетесь одним подарочком, типа это тебе и на сегодня, ну и на 8 марта. Не, ну потому что он дорогой. В общем, не с праздником вас. Точнее, с праздником, но не очень. Делайте этот праздник друг другу каждый день. Всех цём. Вот кофеёчек вам дарю. Ну что, хорошо. Похей розуміє. Просто іскрометна реакція. Уровень 95-го кварталу. Рома. Ти уверен? Даже гірше. Навіть гірше. Типа так збоку дивишся на свої доробки і ти. Огидно. Мені ні. А от мені так. Ну так це ж не ти. Ну чого? Ми ж досконалі нема. Поэтому ми знайшли хейтера. Якого хейтера? Мені на День закоханих ніхто нічого не подарив. А нашу? Ви задумайтесь. Рома. А нашу тобі що? Успокойся. Рома, ти вірив, що тебе хтось любить? Остановіться. А є надіжда, щоб привели сюди? Крупська? Просто надіжда. Крупська. Є Савченко. Или Нейхер. Или Савченко. Дзвонила сестра Наді Савченко. Тобі? Є віра, так. Да. Вітала? Ні, да. Сказала, щоб я і Роман... сказала дослівно, щоб я і Роман Безсмертний позакривали роти. Ага. А, ну я ж говорю. Було діло. От. Так от, мене ніхто не привітав з Днем Святого Валентина. Даже пол Валентиночкой. По полу Валю. Даже четвертю. А ви що зробили для своєї дружини? Да. Розкажіть. А ми прислушались до порад Голіка. Ти бачиш? Рух такий тепер буде. Смотрели положительно. Наші ті подарунки. Так, хорошо, Голік, давай підемо іншим шляхом. Давай. Ти главний? В смислі? Що? В карамислі. Я главний. Що у нас тут найважливіше вообще за тиждень? Я ж не пам'ятаю, давай я подивлюсь зараз. Так, я тобі розказую, значить, прикмети є, окрім Дня закону. А, суєвірі, давай про суєвірі. Весна,
Громадський транспорт. Давай, зал і я же отец. Давай, я же отец. Нет, стой. Что-то не видно, что ты не любишь свои эти штуки. Давайте все. Давай просто по черзі все. Да вот тоже. Так что по черзі? Ты ж сидишь, починаєш тут себе гнобить. Значит, я, короче... Добре, давай про суеверие. Мені подобається дуже. Давай про суеверие. Суеверие. Грузить. Забубони українською, якщо вже так вивчати і так досконало, добре, то це забубони. Вибачте, Романе Андрійовичу, що до речі, нічого страшного. 14 лютого в народі – це день маркетолога. Да? Шо? В какого народу? У какого народу? У всіх. Ну, то есть маркетологи под эту штуку парят всякую товары, там все. Ну, так же, как и 8 марта. Ну, а ты уже дарил миксер? Ну, я не знаю, як там, типа, миксеры и так далее, но такси в цей день было вообще дорогое. А что? Ибо нечего. А что такси было дорогое? А куда ехать? Потому что люди спешат, опаздывают. Любить. Да. Надо только сегодня любить, успеть сегодня. До завтра же 15. Пишите любить. Реально, у нас был эфир просто 14-го. Так это, если не успеваешь, то таблетки помогают. Это во вторник, 14 число. У нас был эфир. И такси коштувало, типа, дурному не сумно и самому, как сказали у нас в Полтаве. А мы просто одинаково. У нас все хорошо. Ні, так все добре, дивись. Ви знайшли свою любов. Люди посміхаються. Ви знайшли другого. А чого? Не заздріть. Значить, така прикмета або забубон. Бачиш двох, типу, все, ховайся в житу. Ти хочеш подарувати мені телефон? Дякую. Давайте дивитися забубони там. Дуже хочеться поговорити о суєвіріях. Это ж сколько ви храните в голові інформації? Не передавай через порог. Соль розсипала. Разбила бутылку с лаком. Вечером мусор не выноси. А то что? Не пойду. Черная кошка перешла дорогу. Так кошка вообще пофиг ей. Она просто перешла дорогу. Она просто черного цвета. Чего вы так заморачиваетесь? А вы вообще знаете, откуда все это пошло? Раньше соль была дефицитом. И поэтому, когда она рассыпалась, это было обидно. А сейчас это стало уже каким-то страхом. Или это же кошка. Бедные животные ходят себе по улице, а вы потом 80 километров обходите, потому что тут же черная кошка перебежала. Но больше всего я люблю инстамамочек, которые выкладывают фоточки своих детей и закрывают вот так. Закрывают лица детям. Да не выкладывай вообще эту фотографию. Смотрите, вот моя любимая дочь, сегодня мы покакали, покушали. Как вам моя студия? По-моему, она прекрасна. Всем хорошей недели и не заморачивайтесь по пустякам. Я мовчу. Так, я что ну, соль, ты понятно, окей, да. Объяснил. А кошку? Я как, ты, кошку? Ты как, не, как суеверно. Про практикующего. Про кишку, я не знаю. Я знаю про не передавай через порог. Вы знаете все, мабуть, все? Не. Шо? Не знаете, чему не можно? Потому что кости предков хоронить. О, типа нельзя, ты что, ай-яй-яй. Але ж зараз, вот спробуйте зайти до когось там в гости, например, да? И вот вы приходите и кажете, ну вот вам тортик. А людина ж стоит тут, да? И вот вы не заходите еще. И вот вы передаете тортик. И в цей момент, если вы не робите вот так, то людина ж тут, где там я? Щоб не сракує. Ти опять? Ні, ти вже... А все, ну коротше, а я ота людина з другої сторони. А. І ти вона ж бачить камери чи що? Я взагалі погано бачу. Повернися, а от це нормально. Тут чорненькі штучки на тренога, то камери. Оці всі? Да, чотири штуки. Мама. Коротше, і та людина бачить, що підстава, ти не робиш шаг. І вона така, все. Тому що от щось плохое произойде. Ну, правильно. И это же автоматично. И ножи дарить нельзя, и часы дарить. А, да, потому что время отсчитать. Я не знаю. Ножи, потому что ты себя заходишь. А что депутатам дарят тебе часы? Они хотят, чтобы этот... Это заблуждение, Ром. Это тревожный чемоданчик. Угу. Так хоп, нажал, и все взорвались. Не, это вывозить. Что знаешь, что типа, через порог нельзя, но вот ты включишь телевизор вдруг, а там бывает ток-шоу «Право на владу» на канале 1+1, где Серега Иванов, который сейчас в Празе сидит. Где же? Часы передал через порог. Ну скажи уже. И там типа гости, которые приходят, представляют экспертов, они же сидят там все на лавках, типа их представляют, они так так трошки дубку поднял, так прихилился и сел. Все. Ну встань уже, ты встал, ну встань! Типа скажи, добрый день, я тут вас витаю.
ну просто помахай рукою, типа, знаєш, як типа. Але оце от напівміри, знаєш, це як типа, коли чуваки вітаються, у вас же теж, напевно, є така. Ти приходиш, типа, всі сидять за столом, і ти там руку простягуєш. Давай зараз експеримент. Привіт, Андрюш. Теж оце трошки привстать. Типа, не просто встать, а привстать. Ну, типа, із уваження. Я просто привстану. Ну, правильно. А ти, як царственна особа, можеш протягувати просто палець. Типа, поздоровайтесь з пальцем. Знаєш, типа, і манав, я не буду вам вставати. Ці прикмети, коротше, вони... От мене травить оце все точно. А що це травить? Ну, так, це... Ну, у японцев все просто. Там угол поклона. Чем круче, чем ниже кланяешься. Правильно? Тем глубже входит. Тоже вариант. Детские, знаешь, еще типа забубоны, типа скорая приехала, загадай желание. Что? А я не знал. Ну что, я не знал. Не наступай на люк. Не, ну на люк это практически самое. Да, это практически, да. Можно... Не ешь с ножа. Мама умрет. Да, не ешь с ножа. Так не запугивай меня. А что ж ножа, да? Так, дальше поехали. Наступный видос. После забубонив. Что у нас там? Весна опять пришла, и лучики тепла. Нет, это такое. Фигня? Воно таке. Не будем дивиться вообще. Сопляшное, что ли? Про весну не надо. Шо? Сопляшное, что ли? А ну давай посмотрим. Не, просто... А давай посмотрим. А ну давай, не давай теперь веселимся. Пацаны втягиваются в процесс, так сказать. Запускай. Самая главная новость этой недели. Наконец-то кто-то нажал кнопку «Весна». Теперь вы сможете поснимать свои пальто, одеяло, шарфы, подушки. И даже учитывая слякоть, шмякоть и всю эту фигню, вы все равно будете рады весне. Потому что солнышко. Потому что по-доброму. И да, самое главное, вы перестанете ныть. Когда начнется уже весна? Почему так холодно? Я хочу весны. Где солнце? Разом з ними, бо вони почали, от тільки сонечко з'явилось, і всі вже почали викладати селфі. Я йду на роботу, такий сонячний день, наконец-то сонечко. Ну і я теж з ним в темі. Сонячний день. Ні, так тут нема що коментувати. Тут ви хотіли подивитися, подивилися, все. Да. Ви на такої взагалі способні. Я не хотів. Я ніколи комплексаєш. Хто там в тебе в очках, типу, от це от? Що, хто це, от, типу, що я тут сказав, привід людина, батька Гамліта? Людина. То я в нього взяв телефон, щоб зняти відео. Що ти свистиш? Ні, серйозно. Та є свій телефон. Та, ну, просто я з ним був тоді. І я кажу, давай твоїм буде якісніше. Да. Борща, борща. А дай телефончик. Дай посмотреть. Да, дай посмотреть. А ти в сторону, я зараз проверю. Как работает, да. Да, связь плохая. І він стояв, бачив там спину і боявся. Вот. Так що... Пишуть, що я 14-ту... Це наша вже постійна, Люба Козачок, що я 14-го пробила колесо на відрадному, вечір, дві дитини в машині, колесо не підлягає відновленню, таксі 188 гривень до Голосієва. Офігеть. З відрадного. Так що я не брехав про вартість таксі на День Святого Валентина. По-моєму, просто цей ангел, знаєш, типу Купідон, то стріляв стріляв по колесам. Не попадав туди. Таксі було мало, і тому конкуренція була велика. Зумен Гент, що ли? Маленький Купідон Аваков, так? І побольше Антон Герач. Пишуть, що Китай в ретроград. Максима, що Китай в ретроград? А Іванов, між прочим, в Празі. В смысле, Пражский град? Пражский град, да, він уже, типа, Пражский град наш. Так, дальше. Весна, это прекрасно. Да. Вперед. Скажите, вы давно ездили в общественном транспорте? Вы помните этих женщин-кондукторов? Кондуктор, контролер, кассир. То есть это женщина, которая в салоне этого транспорта решает все вопросы. Многофункциональная женщина. У них очень сложная работа. И мне кажется, что у них на собеседовании обязательно спрашивают. Скажите, вы можете как жидкий робот проходить сквозь стены? Ну или двери? То есть каждый кондуктор это жидкий робот. Потому что сквозь толпы людей приходится как-то просачиваться вот так. Вот. То есть вернемся к началу. Женщина, кондуктор, кассир,
контролер Т-1000 жидкий робот. Я считаю, им не хватает только одного. Чтобы их напоминалочки о покупке билетов, ну, были более интересными. У всех билеты есть! Билеты есть у всех, кто не купил билеты! Мужчина с красной сумкой, что там у вас за проезд? Девчата, оплачивайте проезд! Не платишь, выходи! Билеты есть у всех, а у кого их нет, купи у меня билет! Просто показав свою магнітолу в кінці. Та, в принципі, вживо, да. Максимально, максимально бредове таке вийшло. Ну, нормально, то есть, это актуально для гопників. Да. Ні, це... Не, головне, ти глянь, що, от, я ж ставлю соціальний експеримент. Ну. То есть, нас? В принципі, да. Ну, да. Єврофіні, де не шарите. Да, вони, типа, в громадському транспорті ви що, не їздите, или що? Когда у тебя есть деньги, тебе не надо громадский транспорт. Откуда у них деньги? Посмотри на эти тощие лица. Пухнуть с голоду уже. Эй, вы двое четверо. Роман Андреевич, ты что за? Я предлагаю отжать телефоны, и они поедут на громадском транспорте. Бо у меня вот старый, вот мне вот эти... Мы с руки поймаем, не переживай. То еще ближе подобается, а дальний я просто не бачу. Короче, на меня намалювали шарш, может вас повеселить. А, ну, давай. Хоть что-то вас развеселить, потому что... Да ладно, им дуже весело, до речи. Але просто не с того, что мы дивимся. Мы сейчас еще квакнем чутка. Так, пацаны, вы не туда, не в ту стену. Давай, ой, закрытая поза, ты видишь, у меня закрытая поза. Вот это, закрытая поза. Я вообще в шоке, это рожа. Это такое. Ну, что это? Не очень. Не, спасибо, конечно, что прислали. Ну, ну давай, Антоша, быстро попереключать, я сейчас морду с гербом, этот, с гербом отдали. Нет, ты так тоже. И возьми так, что-то возьми в руку, в одну, в іншу, чтобы было схоже. Давай. А ну, по-быстряку вот так вот. А півника уже выкинул, да? Не, ну якщо так, там... а брови треба в... О, так. О. Ні, ти треба. О, держи. А тут щось візьми в праву руку і в ліву щось. Тоді будеш так тихо. Опору дати. Ні, ну короче, спасибо за шарж. Я більше нічого не скажу. Лойк. Лойк. Короче, про цю, як ти там модель називається? Т що? Т-1000, да? Оля, ну, хто знімав? Т-1000 жидкий робот, що це? Т-1000. Ви що, правда не наїздили? А хто тут користується громадським транспортом? Раз, два, три. Я іноді. Ну, скажіть, оця контролер, вона взагалі... Вона супер-женщина. Це супер-женщина. Особливо, коли вона таких розмірів. Так. Тому вона як Т-1000. Вона тому і просачується. Да. Так що треба з громадським транспортом пойти познайомитися. Що треба просто розказувати, я не знаю. Смотри, щоб знайомство не закінчилось Днем Святого Валентина. Прямо там. І не убіжиш, закрито. І потім тебе видадуть талончик. Прокомпостірований. Паспорт ЛНР. Оп. И все. И уже замужем, то есть женат. Хорошо, у меня паспорт ЛНР. Передаю. Все. Одно неосторожно. До свидания. Так, понятно. Не заходить. Дальше, короче. Нам нужна другая публика. В смысле? Мені здається, що от... Голік, ти обіцяв рвати взагалі? Саме то. Кого? Людей. Я можу тут вазон рвати. Не трогай вазони, дуже дорогі, між прочим. Ні, акуратно не ядовіти. Слышиш, а по чому фікуси? Це не фікуси, це дорого дерево. 140 гривень один. В смысле? Їх там по два. Как знакомым надо дороже всегда. Типа в магазине, например, что-то 150 стоит? Да. А ты говоришь, слушай, мы его украдем за бесплатно. Вообще за всех 200, для всех 280. Слушай, короче, они уже, мы брали по 140, они были меньше. А теперь они подросли, они теперь дороже. Теперь по 1200, Роттердам плюс. Класс. Что, охренел что-то? А вон той глянь уже, який вымахал. Это две. Людям цікаво зараз про вазоны дуже, они просто не знали ці. Вазон Роттердам плюс-плюс. Да. Надо брать. Барыга. Надо брать. Надо брать. Так, сейчас, значит, пацаны, есть идея. Помолчать? Я, нет, мне помолчать, потому что у меня, знаешь, так, типа, ну... вот это уже звук в целизе. Так, наступный у нас эпизод про... А ну, угадай, что? Я не знаю, что-то там дуже багато. Це я снимал, чи ты снимал? Я стільки не снимаю за тиждень.
Може, ти щось там підмальовував? Ми взяли все за тиждень. Та добре, ну я зараз подивлюсь. Ну хорошо, памперси. Ні, ну памперси вже були. Це в тебе початок тижня просто. Ну, коли ти за... Там про фітоняшку має бути, про ці. Ні, фітоняшку ми якраз не брали. Що мені то якщо? Чого це? Так вона зараз і буде, от да. Скоро весна. А це значить, що у всіх спортзалах почнуть появляться підсніжники. Здравствуйте, это магазин Спортпита. А вы можете мне дать такой протеин, чтобы только ноги накачать? Нет, спину не надо мне. Вы знаете, вам очень повезло. Есть как раз протеинчик, который именно качает спину. Там еще добавочки для пресса есть. Спасибо, давайте. Ну все, я готов. Слушай, тренер, я уже вот чувствую, знаешь, уже даже футболки маленькие стали. Это ничего, что только неделя прошла. Слушай, а можно как-то ускорить процесс? Ну вот вколоть что-то, чтобы быть таким раздутым, как сразу после зала. Только постоянно. Знаешь, уже даже как-то по улице иду. Просто не могу мышцы сдерживать. Здоровый такой окреп. И хулигана уже совсем не боюсь. Слушай, так а когда будет результат? А как это на курс сесть? Это дорого? А можно как-то все-таки быстрее? Я протеины пью постоянно. Йенер купил себе. И креатинин тоже пью. И БЦАшки взял. Короче, все накупил. Но почему-то нет результата. Странно очень. Хочу выглядеть, как вот эти чувачки на фоточках. Не, ну пока я дрыщ, конечно. Но уже чувствую результаты. Сейчас у нас февраль. В апреле можно в обтягивающих же футболочке ходить. Я же накачаюсь, да? Короче. Це дуже актуальна і наболівша тема для всіх людей, для всіх там тренерів, які працюють в спортзалах. От тільки-тільки там десь лютий, ну нехай трошки, добре, лютий, приходять, значить, як мальчики, так і дівчатки, і говорять, я хочу так, щоб десь так апрелю к маю, щоб уже от дівчатки, щоб попа була вже красива. І от вони починають ходити регулярно, там тренери, давай, давай, срач. Ну, звісно, ні к маю, ні к июню, ні к июлю, ну, ні к августу, сентябрю. Попа хронічно не красивий. Ні, ну так це ж не місяць, не два, не три. Рік мінімум. Я думав, з дитинства треба дбати за попу. 4 роки регулярно займатися. Скільки? Тому... Ну ти займаєшся, от скажи? Ні. Ну трошки. Нас не спрашиває. Ну, що... Трошки. Ні, я вас... Та ні, ми так розуміємо. Ребята, я якраз хотів вас попросити показати кубики. Кубики. Ну хоча б по одному. Не клеточка. Ми тебе рисувати. Ну хоча б шарики можна показати. Шарики у кота посмотришся. Хтось двері дзвонить. Нічого страшного. То свої люди. Я займався, а потім покинув. Чого? Не знаю, чого-то. Вот сейчас опять пойду, сейчас к весне, чтобы успеть. Чтобы к весне, то вроде там... Шо? Не, ну мне вот этот контингент. Вы в зал ходили? Я ходил, да. И что? Так долго ходил? Слушай, ну это давно, лет 10 назад. Я в университете. Ну 19 тебе было. Да, я в университете. Чтобы подтянутый, молод, спортивен. Слушай, я грузчиком работал, что ты думаешь? На пятый этаж, а? По идее. Без ліфта. Я хожу без ліфта на п'ятий етаж. У мене вдома. З бабашками, з бабашками. У мене вдома. Щербіна. У мене в будинку, де я живу. А ну там розкажи ліфта мені, нема. Де ти, а де ти живеш, розкажи. Ага. Ліфта нема. Івана Франка? Там. А, ні, то та. Босяк. Бульварно Кудрявська, от тут. Угу. Живу там уже давно. Дорогой пентхаус в Хрущовці. Йдем. Хто должен? В центрі Києва дорогой пентхаус, як писала преса. Ніхто не одолжив, Коломойський одолжив. Брав кредит. Короче, телевізор занеси нагору, спральну машинку занеси. Да. Там, ну, там. Саме а це хто, неси. Хто мені і пральну машинку? Так. Ну як? Мало того, в мене типу ж пентхаус, в мене в, ну, в цьому в стелі є дірка. І туди отверстие, дырка не там. Сходи отак от, да. Видиш дырку, жопа. От сходи, короче, нагору, і була куплена спеціально маленька така пральна машинка на 3 кг, вузенька, занусі. Ага. І от туди її запхати, в цю дірку, це не уявляєш вообще скільки. В отверстие, а да. Вона не провалилась? Та що ти в отверстие, дірка це, ну. А це отверстие. Не провалилось? Ні, або телевізор плазму туди запхати нагору. А потім спустити. А наша так, така квартира, щоб оце з діркою там? Квартира нормальна. 60 квадратів. Всього. Це серйозно? 60. 60? Загальна площа з балконом 60 квадратів. Туалетом з ванною. Хто хоче жити на балконі? А балкон достроїв себе? Ви можете зробити 22 push-up challenge? Що? Що це сучасне? Последній раз. Ну, это джаться 22 разика. Я, наверное, Андрюха. Я могу. Давай. Нет, стоп. Давай. Я?
Нет. Я? Только буду красный. А что ты, не, задавая вопрос я только одной буквой, лечу. Уже хочется спросить Абрамович? Понимаешь? Андрей уже, я? Карточка спортзала у меня уже есть. О, это победа. Вот она есть уже 3 года. Перемога. Давай мне, если ты не ходишь, давай мне. Я же тоже Андрей. Я скажу, что типа... Вот я. Одно лицо, да? Ну а что? Ну два. Твоих два, у него одно, да. Это правда. А что? Тебе продают по полкарточки? Так, а кто готовый пушап 22 челлендж? Та ти покажи себе. Я? Ну, ні, пацани, я не підписувався на цю багу. Я тут сижу, мені тут хорошо. Ні, якщо... 22, то мені хто скоро прийнятися. По 11 хоча б? Він, да. Пушап. А, пушап? Пушап, да. Пух. А, вам кажуть, що вам пушап не треба робити, в принципі, ви вже... У нас ніже. У вас ніже пушап? Хорошо. Так, ну і що, і будемо завершувати та чим? Я же отець, що це? Я же отець. Давай. Що це? Давай, це відосик. Я не бачу. В смислі, так хто там рулить? Хто рулить? Пів-пів. Я же отец. Що ти шумиш, окружная? Що ти з деревьев капаєш? Почому асфальт такой кривой? Що ти ходиш так громко? Що ти люк? Що ти грязний снег? Я же отец. Що ти п'яний мимо ходиш, а? Та що ти їздиш? Я же отец. У меня ребенок. Что ты пакет на дереве? Я же отец. Что ты мусор? Я же отец. Что ты самолет? Что ты шумишь? Я же отец. Что ты птица, не летай. Я же отец. Что ты в такой яркий цвет машину покрасил? Это мешает ребеночку. Я же отец. Ну, это правда жизнь. Ну, только, ну, частейше за все, я же мать. А почему ребенок ногами стоит в общественном транспорте на сиденье? Ну, ты же ребенок. Ну, то есть... Ребенку можно все. Потому что я же мать, а это мой ребенок. Не, ну, что ты, прокомментируете? Я цей видос, единственное, что я не бачу, знаешь, тебе порвало. Я же отец, что ты так самолет летишь громко? Ну, потому что все ж мамаша раздражает. Ж... Правильно я говорю? Правильно. Правильно? Ну, да, отец двоих детей. Да. Ну, так я же поэтому на него и смотрел. Правильно, потому, правильно, правильно. Человек, который уже опытный, он знает. Да, да, да. Жопытный. Да, конечно. Всех детей в кладовку. Всех детей в кладовку? В кладовку. Обязательно. А як ти за 29 років вже двох зробив? Ти розказати? Ні, ну не показуй тільки на собі. Ти в один присіст чи два заходи? В разне. В разне время? В разне время, так. Все? Можна я? Можна, так. Останнє, крайнє. Давай. Я ще не зняв відео, не знаю, може сніму, може не сніму. Що мені подобається в наших людях? У нас практически каждый так человек вот сейчас эксперт в любой области. О. Я сейчас объясню. Это мы. Ну, может быть, вы можете сейчас себе узнать. Я сейчас объясню, как это происходит. Значит, представим, что человек приходит в магазин там покупать что-то. Да? Ну, неважно, там, технику какую-то. Значит, он приходит, зовет себе продавца, конкурсанта этого. Приходит конкурсант. Здравствуйте, там, тыры-пыры. И человек говорит, так, вот это мне, вот это. И... Консультант начинает ему объяснять, что здесь есть такие функции. Человек говорит, я все читал в интернете, не надо мне рассказывать. То есть у нас практически каждый человек, он эксперт в любой области. Ну да. Не надо спрашивать ни у кого, он все сам знает. Да. Все абсолютно. Да. Так же, как и там, кто-то покупает... На Фейсбуке все эксперты. Да. Ну. Кто-то покупает бэушный автомобиль, он приезжает там на авторынок, и там владелец говорит, так, вот это вот тут бито, тут крашен. Да я знаю, все вижу. Все сам уже посмотрел, он все знает. Ему не нужно ни с кем советоваться. Все в интернете. Ну, собственно, это все. А задача? Задача? Не, а задача? Нет, знаешь, Андрей, у меня любимую историю когда-то делал мой отец. Он заходил в магазин покупать водку. Какому-то празднику. А самый необходимый. Ставили, да, ставили девочку 15 лет, которая вот этот продавец-консультант. Угу. Вот, и она на него смотрела, к концу 60 лет. Вот, она мне звонит, говорит, я могу вам что-нибудь посоветовать? Ты всегда парился, говорит, девочка моя, что ты мне можешь посоветовать? У меня такой опыт богатый. Так, и у нас на связку зараз скайпом є, між іншим... Живые люди? Опа, жива людина, абсолютно точно, Олексій Пильов. Олексій, добрий день. Добрий день. Що там, що там ви взагалі? Що? Це потихеньку.
Вот всі знають такі, всі такі. Дніпро. Дніпро? Тихий провінційний. Нічого собі. Дніпро не провінційний. Огромний. Дніпро не провінційне місто. Огромний город. Я шуткую, Дніпро не провінційний і взагалі це. Знаєш, ти шуткуй, не шуткуй, а Філатов дивиться. Ай-яй-яй. А тут всі сидимо під ковпаком Філатова. Так. У Філатова великий ковпак, судячи з усього. Ну він трошки став більше. А у Філатова великий ковпак? Філатова? Ну, не знаю навіть. Я його в ковпаку не бачив ще. А ми бачили. А ми тут в Києві його вже в такому вигляді бачили. А в шапочках біл. Так. Зламав. Хто такий Олексій Пильов, я маю сказати. Та, оскільки ми так шукаємо таланти, що називається. Що це за лохотрон? Ти не можеш? Який лохотрон? Лотерея. Ні, ну тут треба показати просто поштівки, вони у нас є. Олексій нам прислав поштівки ось ці. Ага. Там ага. Луцьк, Дніпро. Можна? Да, звісно, я тобі по одній буду давати. В смислі, що, давай в карамислі. Всі, давай всі. Тут всіх по два, на що тобі так, всіх по два? Всіх ну, подивлюсь. На. Треба було по чотири. На. А ти міняй, он сейчас все уйдет. Сейчас ты как раз. Никуда не уйдет. На. Дай я не отдам. Все. Не, стоп, Дніпро рів тебе вже. На вокзалі. На рівне, маршрутка. Так, на маршрутка на рівне. Так, це я тобі дав. Так. От так. На. Тепер от все. Клас. А це ви малювали? Ні, це його мама малювала. Чи писав? Він тільки барижить ним. Що? Так, я автор це. Клас. Мені дуже подобається, я таке люблю. Лойк. Дякую. Так, дякую. Пацани, можу вам дати подивитися? Дай, да. Даю вам подивитися. Короче, Олексій, класні поштівки, нам би картинки ці ще показати на екрані, а вони у нас є, тому що це є на Фейсбуці. Дуже я, в принципі, тут маю пару питань. На, що ти забрав? На, ти роздивляйтеся. Олексій, значить, перше питання. Можу поштівки класні, ну, тобто ми їх зараз покажемо, їх можна у вас на Фейсбуці придбати, так? Наскільки я розумію. Ні. Це ці поштівки, вони зроблені у рамках проєкту «Добра листівка». Ага. І їх можна придбати, їх, та там ще більше там, 300 листівок від різних авторів, ілюстраторів. Ага, їх можна придбати на добралистівка.com. Ага. .com це ну, на оборотній стороні там написано веб-адресу. І там можна їх придбати. Це Сендлове. Слід сказати, що це повністю благодійний проєкт, і 3 гривні з кожної поштівки йдуть на благодійні ну, на благодійні всілякі речі. Це дитячі будинки. В першу чергу, ну тобто проєкт благодійний. Дуже корисний проєкт. Ось і ці поштівки зроблені для цього проєкту. Ясно. У мене питання, а де Полтава там? Я не поняв. Нема. Щодо Полтави. Полтава є макет, є повністю готова поштівка. Я вам скину веб-адресу, де вони всі представлені майже. Полтава є, але вона ще не надрукована, бо там черга на друк є певна, і ну, вони просто не можуть надрукувати все одразу. Звучить дуже прикро. Полтава є, але вона ще не надрукована. Так, вона не надрукована, є всі обласні центри, окрім окупованих Донецька, Луганська і Криму. Я ж полтавський націоналіст. Ви мусите Полтава знати. Є. Нема. Я не знаю, як Полтава, але Позняки є. От, а, можна є. Питання? То все є. Питання. А ну валяй. Глупий вопрос. Ну, я розумію, це дуже... А Борщаговки ні. Клас. А, от, Борщаговки нема. Дуже класна благодійність, круто. Ну, молодці. Але я, як ну, така людина, може, не зовсім адекватна, от я б хотів не добрі відкритки, а злі відкритки. От особисто ну, мені там було... Там серед них є... Дуже юнаки. Оця серія про гуся, якщо ви бачили так. В інтернеті. Гусь таке. Оце теж є такі поштівки на цьому проєкту. Ну я вважаю достатньо злим. Злим просто не в курсі.
Я йому про гуся розповів. Гуся не бачили? Ні, на Фейсбуці. Ні, іноді там знайома репостить завжди. І пише, клас, сьогодні актуально. Намальовані в такому примітивному стилі. З матюками, да. Супроводжується репліками якимись. Матюками. Так, матюками. Ну, не на всіх, але... На більшості. На більшості. На більшості. Якщо з матюками, я буду дивитись. Листівки, там є абсолютно різні стилі, жанри і так далі. Тому обов'язково зайдіть і поцікавтесь. Я лайкну. Купуйте листівки. Лайкніть. Ні, ну мені подобається. У мене ще одне є питання. Тут я, значить, мені показала Богдана, що Полтава є. О. Спасибо. Ух ти. Вже що вона є, що її немає, Рома. Знаєш що, Щербина, ти в Полтаві не жив, то й мовчи. Слава Богу. Знаєш, я б не був настільки категоричний. Ти знаєш, що таке туалет на вулиці? Туалет на вулиці? Так, ну, через принципі, два двори. В принципі, так. В Полтаві є така вулиця? Ні, там вулиці. Просто не в усіх будинках є туалет. Там посередині гайдат каналу просто. Ні, ну тепер не там, там на цій вулиці тепер вже є, це я знаю. Хто в Полтаві жив, назад не спіши, так? У мене аж серце болить через вас. А Петр Олексійович пробує запугати, я вам світ виключу. До метру тобі. Ти бачиш, Рома, їм оце все не треба. Ви регочете, насправді. Якщо не смішно, я сам. Я так більше, ніж переконаний, що там ще є двори, де туалет на вулиці. І вода на вулиці. І то, що Петя, типу, угрожає, я зараз вам всім все підключаю, вони кажуть, пацан, ми так, в принципі. Со свічою. Так. В туалет со свічою, ти уявляєшся? Типу, ёжик в тумані такий, типу. Вполне себе представляю. З якою свічою? Просто вони ж є. Вони різні, так. Да, до речі, я зіткнувся з також декомунізацією під час роботи над листівками, адже спочатку ми випустили Дніпропетровськ і Кіровоград. І нам вже... Нема таких міст вже. Довелося випустити версію 2.0. Ага. Відповідно, Дніпро та Кропивницький. Ясно. У мене питання ще є, пару питань, я не знаю, там у Китнях, давай Китаїв ти, там Київ розглядав. Ні, я хотів би подякувати, що тут є озеро Сонячне, Прірва, Гарячка, Позняків, це дякую. Я хочу подивитися. Дай мені Київ, дай вторую частину. Ні, помінялися, знаєш, типу, мені здається, простіше було. Київ, дай мені. В смислі? Ну, Київ дай. Борщаговки тут є. Ну, нету. Там не тільки Борщаговки. Дай. Ну, нету Борщаговки. Київ дай. Я тільки взяв. Я не можу. Вон Полтава. Слухай, дивись там. Полтаві якраз нормально. Шукав там ті туалети на вулиці. Вона дуже поепічно малювана. Там собі Ворск, десь там Іваново. Слухайте, ну чого нема Борщаговки? Це ж дуже колоритний район. Де там колоритний? Нема, не треба. Центровий. Поїхали зараз. Поїхали зараз. Я не можу розуміти, якщо Полтава тут поетично все розкидано не так, як в географії, то Київ намальований, в принципі, як карта міста. Я не можу розуміти, а куди поділися Березняки, Русанівка, куди ділися? Та утопили. Ну там Березняки є. Вона не влізла. Не влізла? Ну. Ні, насправді є більш нова версія Києва, але вона теж у черзі, і там я додав декотрі деталі. А Борщаківка буде? Я додав ТЕЦ, яка на лівому березі. Тут всі ображаються, там як кричать, типу, а де ВРЗ буде, а де Воскресенка, а де Русановка. От усе понаєхавши, попривикали. Це, ну, взагалі, це одна з найбільш розповсюджених претензій до листівок. Де це, а де це, чому нема мого будинку. А чого на Пушківці Полтава нема мого будинку і туалети через два двори? Ні, туалет там є, вон Кущах він є там. А якщо зима? Ну, я не побудував на туалетну вулицю. Ясно, у мене останнє питання перед тим, як ми завершимо. От є карта України тут, поштівка з картою України, але території... Тут у вас написано, що вони тимчасово окуповані, ну, хоча наше керівництво держави так не дуже вважає. І тут Крим ясно, але тут... Цілком і повністю сірі Луганська і Донецька області. Вони ж не всі так окуповані. Там же частина тільки. Ну, це теж питання, на яке я відповідав. Ну, мені ні? Часто... Ні, я маю на увазі, що його часто мені задавали.
Ну, я вважаю, що не можна відірвати частину від області, ну, і вважати, що, ну, все нормально. Доки частина цієї області, можна сказати так, заражена оцими метастазами, які треба лікувати, ну, я не можу собі дозволити зробити там Донецьк як обласний центр, ну, на всю область. Ну, ви зрозуміли. Я зрозумів. Ну, тобто концепція така, що там кожна область – це обласний центр. Я зрозумів з першого разу. А намалюйте зразка 17-го року карту, де, там, де Кубань наша, там, де, то, ну, щоб все було як добре. Та за мене вже намалювали її, тому навіщо? Таганрог до 24-го року. Ну, Таганрог хай буде до 24-го року. Мене влаштовують межі України зразка 91-го року. Ну, правильно говориш, нахіра нам этот Таганрог? Тут не знаю, що робити з тим, що є. Скажіть, Петр Олексійович, Олексію, дякую за включення. З Дніпра. Насправді, ви кажете, що... Я не знаю, в мене особливий пієтет до Дніпра, тому що, чесно кажучи, там, коли ми їздили, то це перше місто, яке мене вразило тим, що воно є самодостатнє і ніколи не казало, це у вас столиця, а у нас тут Дніпрі. Так що я тут не поділяю ваш песимізм, та що ми тут нудно в Дніпрі? Ні, я жартував, місто дійсно не провінційне і... А це сарказм такий? Вам треба таблички поробити такі, сарказм, жарт, так. Піднімати під час включень. Це треба заглушку зробити, як Голік, такий, що бац, сарказм. Та Голік ще себе не знайшов у нас на проєкті, сидить, мовчить, як миша. А що я маю тебе перебивати, ти з людиною говориш? Мене тоді відкритки, покупайте відкритки, треба отрабатывать, мені все одно нічого не платять, мені треба отрабатывать. Рома, диви, все, йде так правильно, Рома, стай, Рома, іди звідси, ти казав, що я маю бути головним, бо це моє шоу. Буде твоє, коли-небудь, наступний тиждень може. Мені взагалі здається, що він мене вдарить після шоу. Вибач, що пальцем просто. Червина? Так. Так дивіться на мене, весь час дивиться. Ні, нормально. Просто ти мене... Я в себе смотрю. Він шукає, в принципі, знаєш, типа, куди я попав, а де адекватні люди. Да. Типа, він виходить за межі редакції, і він вже адекватних людей не бачить. Справа в тому, що він тільки з інсайдом працює, більш нічого. Не завжди. Не завжди. Ну, коротше, далі ми будемо говорити вже не про смішне, і не будемо реагувати на просто життя. А було смішно сьогодні? Ну, слухай, тобі не смішно, а... Отстань. Ой, все. Yeah. Нормально ж сиділи, що ти починаєш. От, і ми повернемося в ефір за кілька хвилин для того, щоб поміняти кардинальну диспозицію. Тобто ми будемо говорити далі про події, які відбувалися 3 роки тому, але знов-таки я хотів би нагадати, що мене більше цікавить не спогади цікавлять, а якою Україну ми прагнемо. Це головне питання на сьогодні. Ви долучаєтеся скайпом skripin.online або пишіть в телеграм @skripin.